Підтримка у виробництві зброї. Низка європейських країн налаштовані долучитися до виготовлення боєприпасів та комплектуючих на територію України. Серед таких, зокрема, і Франція. Про це заявив посол Франції в Україні Гаель Весьєр в інтерв'ю «France Info». Дипломат зазначив, що така підтримка поступово змінюватиме свій характер, оскільки метою є саме виробництво зброї в Україні, а не просто пожертви чи закупівлі. Зростання виробничих потужностей українського ОПК у цьому році буде пріоритетним на закупівлю виробництва та ремонт озброєння саме в Україні. В бюджеті передбачено 265 мільярдів гривень. Долучаємо до ефіру Валентина Бардака, директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння військового експерта. Поговоримо про власний ВПК та нарощення оборонних потужностей України. Пане Валентине, я вас вітаю в нашому ефірі. Я так само вас вітаю, дуже радий приєднатися до ефіру. Да. Пане Валентине, ну от власне виробничі потужності українського оборонного промислового комплексу в цьому році планується збільшити у 6 разів. А які конкретні сфери виробництва потрібно нам зараз розвивати? Передусім, це ракетна техніка, це дрони і боєприпаси. Це 3 пріоритети, хоча, окрім того, вже є і виробництво нарощено самохідно-артилерійських установок «Богдана». Ймовірно, вони навіть з автоматом заряджання, з новим. І я не виключаю, що це саме результат роботи з французами, з тими, щоб це отримати в рамках військово-технічного співробітництва. Але є нюанси, які треба, про які треба попіклуватися. 3 питання. Це адміністрування оборонної промисловості, тому що у нас зараз займається цим, будемо казати, понад 5 міністерств відомств, навіть більше. Це основні є тільки. І при цьому досі не зрозуміло, хто, ну, зрозуміло, хто за що відповідає, але не зрозуміла вертикаль цього. І тут потрібні певні рішення. Другий момент – це адміністрування військово-технічного співробітництва і усіх наших закупівель. Є певні проблеми в системі закупівель, досі вони ще розв'язуються зараз. Є певні проблеми, ну, адміністрування саме військово-технічного співробітництва, тут покращена ситуація, начебто все більш-менш стає добре, особливо ми бачимо це на результатах таких проєктів, як «Франкенсем», наприклад, створення з американцями пристосування ракет західного виробництва для українських ЗРК. Але проблема залишається ще у тому, щоб треба під час цього адміністрування обмежити різко коло осіб, яке долучене до інформації про роботу ОПК. У нас відбулися в 2023 році дуже дивні речі. Наприклад, ракетобудівна галузь, яка була завжди у нас, будемо казати, магістральною, і яка була пріоритетною, зіткнулася з тим, що влітку почали жалітися і КБ «Луч», і ще кілька підприємств, флагманів, там і КБ «Південне», «Південмаш», Павлоградський хімзавод, звернулися до Служби безпеки, до Ради національної безпеки і оборони, до Офісу президента з проханням захистити від Державної аудиторської служби. І що вийшло? До листопада уряд не міг розв'язати це питання, хоча там постановою можна було б це дуже швидко розв'язати. Результатом, я вважаю, став витік, громадний витік інформації, який практично призвів і до оцих вражаючих ударів, які були 29 грудня і 2 січня по українській оборонці. Якщо ми так будемо відноситися до фізичного захисту наших підприємств, то я боюся, що у нас будуть сумнівні результати потім на виході щодо того, як нам вдасться все це посилити. Ну і ще один момент дуже важливий. Що добре, що розвивається власне українське виробництво, це надзвичайно добре, але потрібно ще набагато більше збільшити якість саме військово-технічного співробітництва. От ми всі протягом 23-го року лаяли Угорщину і казали, от Угорщина відіграє негативну роль в Європейському Союзі. А «Rheinmetall» з Угорщиною уклав 2 величезних контракти. Один на спільне виробництво, спільну розробку і виробництво нового танку, і другий на спільну розробку і виробництво сучасного армійського зенітно-ракетного комплексу. В мене питання, чому ми не досягли того, щоб ми почали роботу з «Rheinmetall» не з бронетранспортера «Фукс», який
вже досить старенький, да, за своїм розробкою і за технологією. А, наприклад, з системи ППО Skynex, яка нам надзвичайно набагато більш потрібна для фізичного захисту і підприємств оборонних, і літаків, які ми F-16, які ми розраховуємо отримати до весни 24-го року. Тому питання раціонального підходу і питання привабити іноземні компанії як потужний потенційний ринок, це зараз таке ж велике завдання, як і розгорнути і збільшити власні виробництва. Тому що, ну, ми бачимо, що і проблеми фізичного захисту, і проблеми кількості, от зараз демонструються дрони, я пригадав, що 62 типи дронів зараз допущені до експлуатації в Збройних силах, у силах оборони, вірніше, бо вони в різних структурах там. Це дуже добре на цьому етапі, але потрібно буде на якомусь іншому етапі, десь коли вже буде відпрацьован алгоритм, як вони діють, що є на найкращим, які дрони демонструють найкращі характеристики, треба буде прийти до уніфікації і зв'язку, і системи навігації, системи наведення. Це дуже важливі речі. І тому, знову таки, потрібно буде якось збільшувати, зближувати роботу держави і приватного сектору. У нас сьогодні приватний сектор. Пане Валентин, а ще ми показали і САО, і виробництво снарядів. До речі, от за рік в Україні втричі зросло виробництво артилерійських боєприпасів. А які межі взагалі от наших виробничих можливостей на сьогодні? Ну, межі вони поки що не такі великі, якщо ми на себе будемо розраховувати. У нас було 5 підприємств, які виробляють, долучені до виробництва боєприпасів. Одне з них державне, 4 приватних. Що тут важливо зробити? Які треба зробити речі? Більше роботи з іноземними компаніями. Дуже потужне рішення було після візиту в Сполучені Штати, коли ми дізналися, що 2 американські компанії будуть допомагати на території України при виробляти 155-міліметрові снаряди. Це потужне рішення, потужна ситуація, але за кількістю поки що ми не можемо зрівнятися з Росією, на жаль. Дивіться, Росія виходить на рівень 3 мільйонів боєприпасів, артилерійських і танкових снарядів, таких крупнокаліберних, на рік. А ми, скажімо, не можемо досі розраховувати на мільйон європейських, да, Європейський Союз тільки половину з обіцяного мільйону нам поставив до кінця 2023 року. І так само ми не можемо зараз розраховувати на потужну американську допомогу. Хоча нам потрібно на рік десь 2,5 мільйони. Якщо б нам Європа 1 мільйон забезпечувала, 1 мільйон Сполучені Штати, то оцю решту, напевно, можна було б забезпечити самостійно і в рамках військово-технічного співробітництва, і в рамках, власне, своїх виробництв. Це була б ідеальна картина, але ми ж бачимо оці фактори, які впливають дуже. Це і політична криза в Сполучених Штатах, і питання блокування слугами Путіна в Європі, я маю на увазі Орбана, уряд Угорщини. Ну і так само наші власні проблеми, ті, про які я сказав. Доступ до інформації, робота таких структур державних, як та ж сама державна агенція ДПСУ, да? Державна аудиторська служба України. І все це створює певні перешкоди. Треба під час воєнного стану, під час війни розгорнутої, дуже серйозно попіклуватися, щоб удосконалити адміністрування оборонною промисловістю. Пане Валентине, а давайте далі поговоримо з вами, власне, про допомогу від Євросоюзу. Адже у новому році пакет військової допомоги до України доправили німці. Про його виділення оголосили наприкінці тижня. Як повідомили на сайті уряду Німеччини, до пакету серед головного увійшли боєприпаси до танків «Леопард», ракети до установок «Петріот» і «Аріс-Ті», а також бойові машини піхоти «РЛС». Машини для
розмінування та системи виявлення дронів. Серед систем ППО до України направлятимуть систему Skynex. Ця зенітна артилерійська установка здатна вражати безпілотники, ракети, гелікоптери та навіть літаки, які летять на низькій висоті. Система ППО Skynex вважається новітньою розробкою концерну Rheinmetall. Її представили наприкінці 2021 року. Пане Валентине, ну, от, власне, Skynex ви вже згадували сьогодні в нашій своїй розмові. Так, а наскільки, от скільки взагалі одиниць ППО нам, ну, дійсно потрібно, щоб повністю закрити наше небо? Ну, це питання взагалі риторичне, тому що жодна країна в світі зараз, ми бачимо, що навіть Ізраїль зараз не може впоратися, щоб захистити всю територію. А Україна, яка в рази більша за територію, це дуже проблематично. Ну, влітку 23-го року лунала від президента думка про те, що нам би 50 комплексів Петріот, да, протиракетних систем. Але ми ж розуміємо, що це фантастика, тому що 12 систем на рік виробляється, і там черга така стоїть, що ого-го. Але є певні рішення, які б можна було б використовувати. От, наприклад, та ж сама Німеччина, про яку ви згадали. Вона дуже слушно нас озброїла, ну, більш старими, але досить ефективними системами Гепард, які 35-міліметрові мають снаряди і дуже потужно стріляють. Хоча, ну, швидко вистрілюють боєкомплекти, але все рівно це дуже потужна система. І наступна система – це і Skynex, і тепер нам треба працювати з Заходом над тим, щоб ми долучилися до виробництва сучасних, надсучасних систем. Наприклад, Індії, Сполучені Штати таку преференцію зробили. Зараз розгортається в Індії виробництво на базі машин «Страйкер», виробництво надсучасних армійських систем протиповітряної оборони, де будуть інтегровані і засоби РЕБ, і лазерні системи протидії. Ось над такими проектами треба працювати. У вересні 23-го року синхронно Великобританія і Сполучені Штати прийняли на озброєння системи лазерної протидії безпілотникам. Нам треба було б досягти домовленості, щоб хоча б нам на випробування дали такі системи, і щоб ми почали спільно розробляти з ними такі системи. Далі, Rheinmetall в 23-му році представила безпілотні протиракетні, протидронові системи на одній з виставок. Це взагалі найновітніша система, і нам потрібно було б, ну, умовити, так би мовити, ну, переконати партнерів, що нам треба не з фуксу починати, не з машини, бойової машини старої, виробництво спільне, а з таких систем протиповітряної оборони. І щоб Україна стала форпостом, я погоджую, щоб вона стала протиповітряним, протиракетним хабом. І щоб саме тут під час, бо війна триватиме дуже довго ще, навіть в разі, якщо ми вийдемо на кордони адміністративні 91-го року, що так само не може відбутися швидко, то далі війна триватиме більше і більше, тому що реваншизм в Росії, він посідає велике місце зараз. І зараз вони всю свою злість за те, що в них падіння цього рівню життя, за те, що вони не можуть жити нормально, благополучно, вони перекидують на зовнішнього ворога, якого штучно створюють. Пане Валентине, своєму. А якщо от враховувати досвід, який ми маємо, і ті системи ППО, які ми маємо на тепер, то, власне, які от системи ППО показали себе найкраще за ці майже два роки війни? Ну, дивіться, звичайно, що це новітні системи ПРО, це перші нові технології, які прийшли в Україну, починаючи з 22-го року. Це, в першу чергу, Петріот, це SAMP-T, так би мовити, Мамба, да, яку виробляють Франція з Італією спільно. Це, безумовно, німецького виробництва комплекс IRIS-T середнього радіусу дії. Так от, крім того, якщо брати ще більш старі системи, то вже відомо про те, що потужно працюють радянські системи БУК і С-300, використовуючи ракети західного виробництва. Це проект з американцями, який отримав назву «Франкенсем». Цей проект далі
навіть під час останніх атак 29 грудня і 2 січня дуже потужно себе поводили гепарди, про які ми вже з вами говорили. Хоча їм вже по 20 років і більше, але сама технологія доводить, що вони дуже потужно працюють, і це дуже серйозні системи. Саме в такому напрямку треба продовжувати розвивати. Ну, звісно, що це різні рівні, бо у нас ешелонована система протиповітряної оборони, і різні комплекси працюють по різним цілям. Хоча гепарди цього разу працювали і по крилатим ракетам, і це дуже, дуже важливо. Пане Валентине, пропоную далі поговорити про виробництво безпілотників, які ви вже згадували в нашій бесіді. Отже, Україна та Латвія домовилися про нарощування спільного виробництва безпілотників. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров за результатом телефонних перемовин з латвійським колегою Андріусом Спруцом. Країни разом розвиватимуть проекти в сфері літальних апаратів. Також тісна співпраця між Україною і Латвією триває у підготовці українських військових та їхньої реабілітації. Пане Валентине, виробництво дронів, наскільки воно зараз в нас розвивається? Це надзвичайно важливий напрям. Я особисто з 18-го року супроводжував компанії, всі, які займалися всіми дронами, і авіаційними, і наземними. Ну, тоді, на жаль, морських не було. Зараз ми нову школу фактично відкрили з морськими дронами. Тоді, на жаль, уваги не було з боку влади, не було з боку Міністерства оборони до цього напряму. А от зараз, скажімо, йде форсовані такі нарощування, це дуже добре. Я б у першу чергу все ж таки виділив саме військово-технічне співробітництво. Проєкт з французами – це створення великого, важкого, я б сказав, дрону разом з Францією, і задіяний у нас завод «Антонов». І в результаті має з'явитися дрон, який матиме озброєння тільки 1,5 тонни. І буде можливість в нього до 30 годин літати і підніматися на висоту понад 9 тисяч метрів. Це майже недосяжна для ребовських систем противника висота. Ну, безумовно, якщо казати про роботу на фронті, то ми знаємо від військових, що в умовах дефіциту артилерійських снарядів, в принципі, FPV-дрони, якщо їх буде масово постачатися, то, в принципі, вони можуть певною мірою, ну, замінити, ну, не всі функції артилерії, але дати можливість протриматися в умовах дефіциту. Тому це влада розуміє, і той згаданий мільйон FPV-дронів – це виклик, ну, справа честі для України. Тобто ставку треба робити саме на виробництво FPV-дронів, правильно я розумію? Ми ж кажемо, що забезпечити фронт, да? Але зараз, що важливо, ми розуміємо, що ми не можемо розраховувати зараз на наступ в таких умовах, як зараз. І тому тактика українських сил оборони, вона правильно змінилася. Я бачу удари високоточні буквально і сьогодні, да? Там і вчора були знищені командні пункти на окупованих територіях, атакуються підприємства і аеродроми Росії. І це дуже важливо. Для цього потрібні і ракети власного виробництва, багато ракет, понад 1000 ракет потрібно з дальністю 750 тисяч кілометрів. Причому і крилатих, і балістичних, бо балістичні їм важче збивати, а крилаті, щоб подолали ППО, треба їх, ну, багато кількість випускати одразу. Тому розуміємо, що не можемо тут... Якщо брати дрони, то це дрони дальністю дії 750 тисяч кілометрів. І вже, слава Богу, я знаю про те, що збільшена бачі з 32 до 70 кілограмів. А 70 кілограмів – це вже аналог шахеду. І таких дронів, якщо вони будуть... Ну, це, зокрема, такий дрон «Сайз», українська коса така, да? Який може саме на таку відстань літати. Ну, до речі, відповідно до офіційних повідомлень, у нас є аж 5 аналогів дрону «Шахет-131» і один аналог дрону «Шахет-136». Тому головне тепер масштабувати. Масштабувати виробництво, але так, щоб про це ворог не дізнавався, не допускати витоку інформації. А такі дрони вже задіють у бойових завданнях?
Да, безумовно, безумовно, всі ці дрони вони вже задіяні, і ми пам'ятаємо, що ще минулого року, влітку, нам начальник воєнної розвідки повідомляв, що, наприклад, літак дальньої бомбардувальної авіації Ту-22М3 було знищено на аеродромі в Росії дроном, який усього метр довжиною, бобер, здається. Він невеличку мав бойову частину, але таки справився, впорався зі своїм завданням. Тепер чому нам важливо переходити до дронів з збільшеною бойовою частиною? Бо атака, наприклад, 20-30 дронів одночасно може забезпечити ураження підприємств. Наприклад, під Москвою ті, які роблять, власне кажучи, ракети. Ну от є такі дані, підприємство в місті Корольов, це одне з корпорацій тактичне ракетне вооруження, виробила 1321 ракету. Ось такі є дані, які наводять, виробила за протягом буквально кількох місяців, і ці дані на кінець 23-го року. Тому ми розуміємо, що ракет буде у ворога багато, і їх треба знищувати, саме знищуючи підприємства. Ракетобудівні, дронобудівні. Ось це буде дуже, дуже важливо. Хоча є в них і уповільнення. Вони не змогли впоратися з планом виробництва літаків. Вони хотіли 40 літаків, а зробили лише 28. Менше зробили Су-34, замість десятка зробили 6. І це вже надає нам підстави казати, що все ж таки технологічні проблеми в них певні існують. І це нам має додавати відваги, відчайдушності, щоб ми продовжували оцю роботу на знищення оборонного потенціалу противника. Ми знаємо, що Черчилль свого часу сказав, що перемога буде тоді, коли оборонний потенціал нацистської Німеччини і Японії буде знищений. Таку фразу повторити сьогодні західні партнери бояться. Тому Україна має сама виконати цю місію. У нас немає іншого шансу, бо йдеться про стійкість і виживання нації. Ось так стоїть. Ви сказали, питання, що вже використовуються дрони, які долають відстань від 750 до 1000 кілометрів. А чи є завдання зробити дрон, який летить далі? Ну, формально його можна виконати, тому що, ну, дивіться, якщо шахеди і новітні іранські дрони, які демонстрували у вересні міністру оборони Росії Шойгу, демонстрували, вони вже збільшили дальність з 2000 аж до 2,5 і навіть до 3000 кілометрів. Тому для України, яка має, власне кажучи, свої потужні двигуни, ми знаємо, що багато країн, і Туреччина, і азійські країни хотіли, щоб ми їм зробили двигун для винищувача п'ятого покоління, зокрема, да? Не буду зараз згадувати ці країни, бо деякі з них вже стали такі напівворожими. Але технології ці існують, і завдяки українським двигунам можна оснащувати потужні великі дрони, або спробувати їх спільно робити з турецькою компанією Baykar Mahina. Такі вже плани були і є, і саме їх потужні сучасні дрони оснащуються нашими двигунами. Пане Валентине, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю дуже цікаву розмову і принагідно запрошуємо вас до нас у студію для того, щоб мати більше часу і обговорити більше цікавих моментів і більше цікавих питань. Дякую вам дуже. Будемо чекати вас в нашій студії. Дякую вам. Да, до побачення. До побачення. Я нагадаю, це був Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт.